наших людей. Вимоги Зеленського не вплинуть на плани проведення трибуналу над українськими військовополоненими в Маріуполі. Про це заявив глава невизнаної ДНР Денис Пушилін. За його словами, матеріали для трибуналу вже повністю готові. Напередодні у своєму зверненні президент України наголосив, що у разі проведення таких знущань над українськими захисниками будь-які переговори з РФ стануть неможливими. Щоб там не думали собі окупанти, щоб не планували, реакція нашої держави буде абсолютно зрозумілою. Якщо це мерзенне судилище відбудеться, якщо наших людей порушили усі домовленості, усіх міжнародних правил заведуть в ці декорації, буде знущання, це буде тією лінією, за яку будь-які переговори неможливі. Нагадаю, що на День Незалежності України окупанти планували провести в тимчасово окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими військовими, які контролювали «Азовсталь». Російські загарбники переобладнювали вціліле приміщення Маріупольської камерної філармонії, на сцені якої встановили залізні клітки, в яких будуть утримувати українських військових. Родичі військовополонених вимагають від міжнародних організацій вплинути на ситуацію.